Жителі села на Сумщині вимагають відкрити дорогу, яка зараз ремонтується. У Сумах вшанували загиблих бійців 27-ї артбригади. Чемпіонат міста зі спортивної ходьби на честь олімпійського чемпіона Володимира Голубничого відбувся у Сумах. Вітаю, новини четверга на Суспільному. Далі про головні події дня. Жителі села Верхня Сироватка вимагають, аби їм відкрили дорогу, яка зараз ремонтується. Здати об'єкт в експлуатацію планували ще 26 серпня. Сьогодні люди вийшли на акцію. Як це було, розповість Євгенія Токарєва. О 7-й годині ранку біля залізничного переїзду збираються мешканці села. За переїздом працює дорожня техніка. Тут понад 3 місяці ремонтують дорогу державного значення Суми-Полтава. Уже місяць не робили дорогу. Не було ні техніки, нічого. Водії об'їжджають по вулиці Лісовій. Там немає проїжджої частини. Ось такий пил. Ми задихаємося 3 місяці. Як перекрили дорогу? Вже нехай дорогу відкривають. Нічого не було. Техніки не було. Тільки сьогодні техніку нагнали. Немає де ніякої техніки. Збоку один ескаватор глину грузив. Люди просять відкрити хоча б половину дороги. Керамія їздив на який груз, там 50-40 тонн, а нам не можна, то на машині нам не можна проїжджати. І що, це є справедливість? За словами голови об'єднаної територіальної громади Алли Олександрової, аби доїхати до Сум та скоротити шлях, водії часто порушують об'їзний маршрут та рухаються через село ґрунтівкою. Бо визначений маршрут об'їзду, але не всі його дотримуються. Мало того, у нас є вулиця Лісна, це наша вулиця комунальної власності, де живуть дуже багато людей, до 100 будівель там. Там страшний пил стоїть. Ми неодноразово гридрували, але там живуть люди, там нічим дихати. Будь-які ремонти, які здійснюються, є терміни. Тут всі терміни, які були обіцяні, не виконані. Причини нам не повідомляють. Поліція буде реагувати відповідно до вимог чинного законодавства. Ми цим займаємося. По даному факту зроблено відповідну реєстрацію. Ми також, поліція зі свого боку, розбереться, чи можливо відкрити хоча б частково цю дорогу, щоб там забезпечити рух транспорту, чи неможливо, проче. І максимум будуть вжиті заходи для того, щоб рух відновився у разі можливості. Прямо сьогодні ми будемо зв'язуватись з представниками, з керівництвом будівельної організації і вирішувати це питання. Капітальний ремонт цієї дороги замовляло державне підприємство фінансування інфраструктурних проєктів. Договір на майже 24 мільйони 800 тисяч гривень уклали 6 серпня 2019 року із товариством «Хосхімсервіс». Це гроші, які передбачені на реалізацію державної програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху в Україні. За словами директора підрядної організації Марка Кізименка, дорогу відремонтували на 70%. Це теж не просто заміна асфальту, дорожнього покриття. Это капитальный ремонт и строительство новой дороги, можно сказать. Это капитальный ремонт, там обочины, откосы, ливневые канализации, приемные колодцы для воды, там замена полностью всего основания. Мы постараемся сделать это как можно быстрее и видим, что через месяц мы уйдем с процесса строительство непосредственно на проезжей части. То есть мы будем работать на откосах, на ливневках, то есть за пределами асфальтного участка, дорожного участка. То есть там машины смогут проезжать. Но это будет через месяц, грубо говоря, там 5 число октября. Нет. Объект профинансирован в размере 15% от его стоимости. Згідно договору, кінцевий строк виконання робіт – 21 грудня цього року. Якщо дорогу не відкриють, мешканці села обіцяють перекрити вулицю Лісну, якою зараз рухаються автівки. Євгенія Токарєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Коментарів керівництва державного підприємства з фінансування інфраструктурних проєктів, яке замовляло ремонт цієї дороги, ми наразі не маємо. Наші журналісти намагаються їх отримати. На Сумщині змінилося епідемічне зонування. До жовтої зони додались Лебедин, Ромни та Білопільський район. Також жовтими залишаються Кроловецький, Недригалівський та Сумський райони. А Тростянецький повернувся до зеленої зони. Місто Сума лишається у помаранчеві. Про це сьогодні повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Німчінов. Нова карантинна зона діятиме з 7 вересня. На сьогоднішній ранок на Сумщині виявили 58 нових хворих на коронавірус, з них найбільше – 44 людини у Сумах. Про це повідомили в обласному лабцентрі. Усього за час епідемії в області зафіксували 1629 інфікованих, одужали 734 людини, померли 27 людей. У Сумах згадували загибель бійців 27-ї артбригади. У річницю загибелі 17 воїнів під селищем Побєда, що на Луганщині. Як вшанували пам'ять загиблих, бачила Маргарита Марченко. Вшанування загиблих бійців розпочалося зранку біля пам'ятника борцям за Україну. Покласти квіти прийшли артбригадівці, сумчани та родичі загиблих. Серед них і мама бійця Сергія Куценка, у якого залишився 11-річний син. Він працював на хімпромі. І в перший день їх повістки вручили. Там багато було дуже патологій. Ну, він міг не служити. Ну, він сказав: мама, якщо всі лежатимуть на дивані, то ж країну захищатиме. У пам'ять про Сергія та його побратимів мати Руслана Андри, який теж загинув під Побєдою, у свої 20 років зачитала вірш. Я мати солдата, що в полі поліг, в той час, коли соняк так цвів. Кожного місяця, 3-го числа, я відраховую той час, коли дитина моя загинула. А сьогодні 6-та річниця його загибелі і загибелі усіх хлопців. І досі стоїть питання, чому вони там залишилися. От у сьогодні в своєму виступі я затронула цю тему і дуже б хотілося, сподіваюся, почути відповідь від воєнного керівництва, чому так сталося, хто віддав цей ганебний наказ залишитися хлопцям на базі. Це загальна, скажімо так, бригадна трагедія, яка визначається кожен рік. Кожен рік ми вшановуємо загиблих військовослужбовців, які склали свою голову за честь і незалежність нашої України. І тому ми не маємо права їх забути. Заходи з відзначення 6-ї річниці загибелі бійців 27-ї реактивної артбригади закінчилися ось тут, на центральному кладовищі, біля пам'ятного знаку загиблим бійцям у зоні АТО та ООС. До слова, тут поховано 8 бійців з 28 бойових втрат. Маргарита Марченко, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми. 6 років тому в цей день був обстріляний базовий табір сектору А угруповання Збройних сил України. Загинуло 17 бійців, на той час 27-го Сумського реактивного артполку. Обстріл відбувся з російської території реактивними системами залпового вогню «Смерч». Микола Ткаченко у 2014 році служив механіком-водієм 9-ї батареї. Згадує, як пережив обстріл «Смерчів». Був під машиною, ну тоді мене викинуло з-під машини. Я зрозумів, що під машиною точно не варіант. І знайшов біля ангара, там метрів 15 від ангара, така ложбинка невелика. І там я й залишився. Де хто дівся, я не бачив, воно дим, пиль, воно трошки після вибухів. Загубився. Дмитро Горб у серпні 2014-го був заступником командира 27-го Сумського реактивного артилерійського полку з морально-психологічного забезпечення. На місце обстрілу прибув вранці 5 вересня. Я не думав, що це все так серйозно, тому що на той час, коли я прибув, базовий табір, а це десь такий квадрат 1,5 на 1,5 кілометра, тобто в цьому базовому таборі перебував майже підрозділи перебували всього сектору. Ця вся місцевість, вона була ще в диму, вигорівша така місцевість, де було розкидання по всій, пошкоджена техніка везде була.
цьому квадраті, розкидані боєприпаси, гранати, все горіло, все палало. Тетяна – удова загиблого під Побєдою механіка 9-ї батареї Олександра Буйволо. На початку російсько-української війни чекала на народження сина. У мене було сподівання, він мені дзвонив і казав, що о 8-й вечора він мені ще перетелефонує. Я чекала дзвінка, що все одно він мені перетелефонує. Я не знаю, думала, або він може кудись побіг, або може там чи пам'ять втратив. Чи... Коли Олександр Буйволо загинув, його сину було 5 місяців. Про свого батька Владік знає з фото і розповідей мами. Він був атошником, захищав Україну. І... Він був, захищав нас від екзаму. Він був самим главним. Під час боїв на сході України з російськими регулярними військами діями батарей 27-ї артбригади було зупинено 5 наступів на Маріуполь. Своїм вогнем сумські артилеристи прикривали захисників Луганського та Донецького аеропортів. Ігор Стрільцов, Альона Гайдукова, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Після випуску новин о 20:30 дивіться програму «Пам'яті 17. Історія 9-ї батареї». Вона про події 6-річної давнини під селищем Побєда Новоайдарського району Луганської області із спогадами рідних та військових. Директор ТРЦ «Мануфактура» Володимир Лободін буде балотуватися на посаду сумського міського голови на місцевих виборах від партії «За майбутнє». Про це повідомив керівник партії Ігор Палиця сьогодні після закінчення обласного форуму в Сумах. Він відбувався на парковці біля «Мануфактури». Там заздалегідь для цього звели сцену із накриттям. На форум до Сум приїхали керівники партії та представники з різних районів області, де й представили обласний та міський осередки. Зустрічайте мене на місцях. Я чекаю ваших. Визначилися від нас кандидатом мера Суми Піде Лободін. Володимир Лободін народився у Тростянці, має 3 вищих освіти, магістр державного управління. Після університету працював у асоціації агрофірм протягом 2 років. Далі займався сімейним бізнесом разом із батьком. На початку 2000-х кілька років був директором товариства агрофірма «Діброва». У 2006 році зареєстрував ФОП на власне ім'я, основним видом діяльності якого був роздрібний продаж алкоголю та інших напоїв. У 2011 році цей ФОП був закритий. Працював в управлінні економіки Тростянецької райдержадміністрації близько 2 років. Став заступником начальника управління економіки, потім начальником відділу економічного аналізу. З 2005 року основним проєктом Лободіна є створення ТРЦ «Мануфактура». У 2013 році відбулося відкриття мануфактури. З того часу і до сьогодні Лободін є директором торговельного центру. У 2010 році балотувався до Сумської обласної ради від Тростянця за висуванням політичної партії «Фронт змін». З 2010 по 2012 був членом політичної партії «Фронт змін», після об'єднання – членом ВО «Батьківщина». З 2012 року – позапартійний. У 2015 році двічі брав участь у місцевих виборах – до Сумської міської ради по округу номер 23 та до Сумської обласної ради по округу номер 30. Обидва рази балотувався як представник УКРОПу, не був обраний на жодних з них. 22 липня 2016-го написав заяву про складання повноважень голови Тростянецької районної організації політичної партії «УКРОП». 20 березня 2020-го виступив співзасновником благодійного фонду «Бізнес місту», яка допомагала медикам у Сумах. 19 травня 2020 року Лободін пішов з посади керівника фонду. У травні цього року став одним із засновників громадської організації Інституту розвитку міста Суми. Нагадаю, 31 серпня партія «Слуга народу» висунула кандидатку на посаду сумського міського голови Тетяну Рябуху, яка нині є народною депутаткою України, а раніше працювала вчителькою молодших класів і директором табору «Зоряний» у Сумах. Раніше сумські осередки Європейської солідарності «За Україну», Народного руху України та Демократичної Сокири підписали меморандум про співпрацю і домовилися про висунення єдиного кандидата від цих політичних сил – Вадима Акперова, який нині є головою Сумської районної ради.
Звільнити 16 затриманих у Харкові молодиків, яких звинувачують у нападі на автобус опозиційної платформи «За життя». З такими вимогами опівдні у Сумах організували акцію біля будівлі головного управління Національної поліції, що на Герасима Кондратєва. Подробиці далі. О 12-й годині дня до управління Нацполіції починають сходитися люди. У деяких у руках плакати. Загалом зібралось понад півсотні людей. Стосується кожного свідомого патріота та громадянина України, тому що ці хлопці, яких затримали і дали 2 місяці СІЗО без права застави, це показник того, що зараз діється, коїться в нашій країні. Патріотів, яких затримали на вулиці, яких половина з них навіть не було біля цієї ситуації, знаходились там 100 кілометрів звідти, 50 кілометрів звідти. Їх осудили, сказали, що вони винні, і вони повинні сидіти. Для чого? Для того, щоб правоохоронна система показала, ніби вона діє. А на самій справі вони просто захищають інтереси проросійської партії, ОПЗЖ, представників цих зрадників України. Тільки якщо хтось становиться наперекор представникам руського міра, їх чомусь дуже швидко загратовують. Тобто з цієї ситуації ми, як учасники російсько-української війни, як люди з чіткою українською позицією, не можемо бути осторонь. І тому ми дійсно висловлюємо свої думки і свою громадську непокору даною ситуацією. Учасники акції підготували звернення і передали його поліціянтам. Висила політичної організації, просили донести до керівника. Нам було передано колективне звернення. Зараз ми зареєструємо, приймемо рішення відповідно до чинного законодавства. Загалом акція тривала 20 хвилин. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Окрім Сум, аналогічні акції сьогодні відбулися ще у 21 обласному центрі. Нагадаю, ввечері 27 серпня під Харковом обстріляли автобуси з представниками організації «Патріоти за життя». Підозру оголосили 16 затриманим. Ілля Кива – один із лідерів ОПЗЖ. Тоді заявив про причетність Нацкорпусу до обстрілу автобуса під Харковом. Лідер політичної сили «Національний корпус» Андрій Білецький у своєму відеозверненні каже, що не вважає конфлікт серйозним та назвав нападників невідомими патріотами та запропонував їх нагородити, цитата, «за боротьбу з сепаратизмом». У Сумах відбувся чемпіонат міста зі спортивної ходьби на честь дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого. Спортсмени долали від 2 до 5 кілометрів у залежності від віку. Подробиці чемпіонату далі. Стартували 10-й ранку у парку відпочинку імені Кожедуба. Першими долали 2-кілометрову дистанцію найменші. Першим спортивною ходьбою до фінішу з часом 12 хвилин та 32 секунди дістався Іван Скринник. Хлопцю 11 років і цим видом спорту він займається 8 місяців. Змагання круті, це моя перша перемога. Я думав, переможу, але не перше місце, думав, третє. Підтримувала юнака мама. Дитина хотіла кудись іти. Ну, якось, знаєте, в одну мить все склалося. Дитина така цілеспрямована, тренування не пропускає, така змотивована, ну, має цілі такі він, постійний. Ну, дуже хотів, цей раз дуже хотів перемогу, дуже хотів, прям було таке бажання. Тримали кулаки за нього, дуже радувались. Ну, навірно, ще цю мить тої раді не повністю ще відчули, тільки-тільки. Ну, думаю, після змагань будемо святкувати. Готував Івана та ще 8 спортсменів тренер Ігор Федорченко. Деякі діти вже у мене були учасниками змагань, ну, тренуються певний час, деякі новачки, але ж все-таки бажання виграти, отримати задоволення від змагань у всіх є. Ну, Ваня – це учень, на якого я надіюсь, тому що він талановитий, працелюбний. Дистанцію 3 кілометри долали юнаки та дівчата 2003-2006 років. 5 кілометрів спортивною ходьбою пройшлися чоловіки та жінки. Приурочили цей чемпіонат до 60-річчя завоювання першої олімпійської медалі Володимиром Голубничим. Благодаря перемозі
Завдячуючи перемозі Голубничого Володимира Степановича на Олімпійських іграх у Римі, весь світ, особливо ті, хто цікавився спортом, і увесь Радянський Союз дізналися, що є таке місто, як Суми. Раніше всі говорили «Сумми», чомусь з двома літерами «М». Завдяки його здобуткам, бо у нього 5 Олімпійських ігор – це 20 років. Він 1960-го виграв у Римі Олімпійські ігри, а у 1974-му виборов третю золоту медаль на чемпіонаті Європи. Розіграли на сьогоднішньому чемпіонаті по 6 комплектів нагород. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Цим завершую. Гарного вам вечора. Зустрінемось.